шостого раунду, який має назву «Правда чи брехня». Що буде відбуватися тут? По одному учаснику беремо ці таблички, нікому не показуємо, виходимо, стаємо на цей прекрасний постамент і починаємо розказувати якийсь вигаданий або правдивий факт про себе. Учасник, навпроти, вислухавши суперника, має визначитись, правда це чи брехня. Кожне попадання приносить вашій команді один бал. Сама йду і вас запрошую по черзі, а зі мною виходить Іван Кухарчук. Іване, братику, ми в тебе віримо. Давай, Вань, покажи. О, на паркет запрошується. Кажу, не затягуйте, давайте швиденько. Коротко. Правда чи брехня, що я не вмію писати літеру «Ж»? Правда. Несіть мольберт. Бо це брехня, не несіть. Ну як? Я що? Думаєш, не вмій писати букву «Ж»? Іван! Вань, ти найкращий! Вань, ти найкращий! Ваня, я перевірю в тебе. Правда чи брехня? Я в 16-му році працював 2 місяці далекобійником. Те, що ти працював на інших роботах, я знаю. Можливо, поки ти не знайшов ту роботу, ти працював далекобійником, тобі не сподобалось, бо то ж... Спина боліла, крижі не цікава для тебе. Ти творча людина, тобі ця робота могла бути не цікава. Це брехня, не працював ти далекобійником. Завозьте фуру! Я вгадала! Все, пішли. Тепер ви так само. Ле. Логіка. Ле. Леся. Ле. Логіка. Ну, дружин. Не сумуй. Так, давай, далі. Давай, я, я відряджаю від нашої я команди. Я хочу вже йти, бо я вже взулась. Давай. Оля Полякова взулась. Це означає, що вона готова взути пішли, когось Оля, з чоловічої команди. Опять Оля Полякова. Ну, по традиції, ну. По традиції. Чи ти не хочеш? Я можу поміняти, поки ще не дійшли. Хто починає, ти чи я? Ти починаєш, можеш починати говорити, бо я вже тут стою. Зовсім недавно мережу облетіло відео, на якому мене парять віниками 2 банщика. Угу. Питання таке. Ці банщики зараз у мене в гримерці. Мені здалося, коли заходили хлопці, які брали участь у нас в попередніх конкурсах, мені здалося, що там були твої знайомі. Можливо, пара з них були банщиками, і вони тебе чекають в гримерці. Звучить, як нісенітниця якась. Тому я вважаю, що так воно і є. Це брехня. Брехня, ти переверни табличку, будь ласка. Добре, ну, розкажи. Ти абсолютно правий. Хлопці, які були тут, це мої банщики. Розумів. Окей. Добре, тоді моя історія. Чи правда, що я був на кастингу? На кастингу. На серіал «Великі вуйки», там, де Юрій Горбунов – креативний продюсер, і мене не затвердили. Оля, Оля! Я думаю, що ти так хотів у телік, що ти ліз на всі кастинги. І це правда. Не настільки я хотів у телік. У те у телік усі хотів. Це дійсно правда. Да, було таке. Стабільно. Але!
Але насправді, То я приходив на цей кастинг, я там кастингувався, здається, з Кошмал, не пам'ятаю вже точно. Але ж ти потім знімався. Але я потім знімався і знімався з Інною, просто в епізодичній ролі. Так, знімався, я пам'ятаю. Я відряджаю від своєї команди талановиту актрису Інну Приходько. А ви? Я відряджаю зі своєї команди. У мене всі талановиті, важко вибрати. Важко вибрати. Юрій Ткач, Інна Приходько. Так, а чекай, Юра, вона може знати твою відповідь. Що? Вона може знати твою відповідь. Може. Я? Може знати. Чого я маю знати твою відповідь? Починай. Я? Да. Значить, правда чи брехня, що я два рази в своєму житті випадав з другого поверху? Господи, молодість у тебе була бурхлива. Ти випадав з гнізда. Тому в теорії, це може бути і правдою. Ну, хай це буде правда. Так, да, це правда. Я вгадала. Це правда, але... Але що? Але не з другого поверху будинку, а з другого поверху у нас просто була двох'ярусна кровать. Ну, ти серйозно випадав? Так, да, я реально випадав. Я два рази в своєму житті падав з другого поверху двох'ярусної кровати. Клас. Моє питання, так? Да? Давай. Юрчик, як ти думаєш, правда чи брехня, що колись мене перевели на бюджетне навчання по фотографії? Ти вчилася в Плавську? Ти вчила? Ні, чи в КПІ вчилася? В КПІ? Ні. На-на-на-на-на. Правда. Да. А, правда, є. Нарешті. А розкажи, Інна, історія була така, що Михайло Михайлович, я навчилась в університеті культури, ми принесли фото, де я була в образі Тимошенко, і сказав, я знаю її, переводь. Отак мене і перевели на бюджет, власне. Що, Михайло Михайлович, знаю, дякую. Я з неї бабки брати не буду. Все, молодець, на бюджет. Це пішли ми з Аліною. Обожаю тебе, обожаю. Малой. Аліна. Фініш раунду. Закривають раунд. Юрій Миколаївич Горбунов. І від нас Аліна Доротюк. Ваші оплески. Алінчина! Аліна, як ти думаєш, чи правда, що іноді, коли діти вже полягали спати, моя дружина любить, коли я виходжу із ванної кімнати в її халаті, в капелюшці, і роблю так хо-хо-хо-хо-хо, і це її заводить. Я думаю, що це правда. І це правда. Це правда. Я зрозуміла. Юрію, так. Чи правда, що я майже вдвічі зменшила найбільш видатну частину жіночого тіла? Ну, я тебе не пам'ятаю в якихось об'ємах таких, що прямо... це брехня. І це правда. Пацани! Люди зменшують багато жінок. Розкажи, що ти зменшила? Хай розкаже. Це було не про схуднення. Це не є секретом. Всі мої колеги і всі мої друзі знають. Коли мені було 25 років, я була худішою значно, ніж зараз. Але вроджено у мене були дуже великі груди, і за показанням лікарів я їх зменшила. Буду знати. Нам би її проблеми, так? Да? А де ти то діло, що викинули? Чо? Ти дала якісь насправді, насправді були дуже великі проблеми зі спиною, так? І мені довелося зробити... Пане суддя, у нас раунд завершено, у вас є якісь поправки чи, можливо, грошей готові дати комусь? Дівчата, я хочу сказати, що ви вгадали 4 рази правильно. Ну це ну, просто неймовірно. Вірна команда! Гарно йдемо, хлопці. Пацани, а от пані Полякова, я завітав до вашої гримерки щойно. Так. Ані віників, ані лазні,
Це правда. Неправду говорили ви, на жаль. Тобто чоловікам накидаю один бал. Що, але це не рятує чоловічу команду з рахунком 4-2. Перемагають дівчата. Ну що тут сказати? Це нормальна стабільна. Нічого тут сказати. А ваші продюсери нас опустили під на гримерку, да? Боє! Стабільність – наша сила. Скільки відсотків чоловіків кидали дівчині, яка дуже подобається, вогники під сторіс, але на більше так і не наважилися? Це мільйон. Та ні, ну... Давай, всі. Я оце не чекав, коли вона почне оце бонусне питання. В мене мільйон в день вогників. І толку? Я не кидаю вогники. Хто кидає вогники? Не кидаю. Та ні, ну просто треба більш глибокий підхід. Дивишся сторіс, якщо можеш якось прикольно, креативно відповісти, так, щоб зачепити, відповідаєш. Або одразу сердечко і все. Сердечко, вогник. 75? 73? 83, я кажу. 83, ти кажеш? Просто Алінка минулий раз, вона прям була чуть-чуть близько. Давайте повіримо відчуттю. Давай, дивіться, щоб зараз 73 не було, ви скажете, от? Наша відповідь – 83%. 83%? Так, це дуже велика кількість. Увага на екран! Подивимось, що дійсно така велика кількість чоловіків стидається написати дівчині. Ні, звісно, не така велика кількість. Ви погано про нас думаєте? Нічого страшного. Ну, не заробили. Не заробили 1000 гривень? Киньте вогника, пане суддя. Не заробили бонусну 1000 гривень. 3 – 14 000 гривень. Продовжуємо гру. 14 000 нас! 14! Ну, ми сильно виграємо, розумієте? Прям дуже сильно виграємо. І постаратися пальцями прилипнути. Гроші – то не головне. У нас такі немає.